Може бути саме Харків, саме це місто. Тому важливо розуміти, власне, що відбувається там. Ну і бачимо, що рашисти не припиняють атакувати це місто. Ну і керівник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Булвінов повідомляє, що по Харкову попередньо вдарили авіабомбами. За його даними, росіяни могли застосовувати каби. Перше влучання по загальноосвітній школі, друге прямо посеред житлових будинків. І дуже важливий момент, який підкреслює Булвінов, що авіацію для удару саме по житлових кварталах Харкова росіяни не використовували уже 2 роки. Ну і ось ці 2 удари, про які я щойно розповіла, вони фактично стали першими за цей час. Тому дзвіночки насправді дуже тривожні. І загалом, давайте поглянемо на ситуацію. Кількість поранених у місті зросла до 12 осіб. Відомо також про одного загиблого. Про це повідомляє мер міста Ігор Терехов. За даними Суспільного, влучання зафіксовано на дитячому майданчику між 2 багатоповерхівками у Шевченківському районі. Відомо також про 4 поранених дітей.